И шли тут танки, ну, пришло, правда, 4 танка, 2, и машины, груженые пішли. І все. А що вивозили? А? Та вони ж тут пограбували, вони. Все вивозили, унітази, поли зривали, лівгою вивозили. Лінолі вивозили. Унітази, стиральні машинки, коротше, гребли все, що можна, що вони знали, я не знав. А потім вже ночі тишина, ми не знали, що робити. Тихо, не де нікого. Вранці такий туман, по сонечку ходив. Що робити, мої діти, думаю, обично ж як відходять, бомблять. А вранці такий туман, тишина, коли щось буде, я думаю. Я визираю, якийсь поворачує, як пушка, знаєте. Воно в тумані, коли виїжджають ці шкальоці, ну, типа, так як вони, типа тігри. Коли дивлюся, хрестики, плюсики, виїжджають, наче. І пришли та діло, кажуть, не дізнали. Сльози на очах. Тут сухий вночок, я стояв, нахуй, читай. Все вже добре. Що творили тут страшне? Це життя не було. Нагрібно, господи. Грибуть, горують, все. Перші взагалі зайшли тут до нас, як ці обшуки робили. Приїжджали, кажуть, що просто на відході спалили магазин. Просто спалили навіть без яких. Ну вони як тільки зайшли, ось о, тут стояли, вони йдуть. Це ж. Це везли. З бригади. А я кажу, що це ви робите? Ми зв'язь собі тягнемо. А наша зв'язь коли буде? Коли я своїм дітям зможу позвонити? І чого ви сюди прийшли? Ответ. Ну це вишенка на торті. Так ви ж Леніна нашого обіділи. Так, це ви. Та ви ж пам'ятники завалили. Що ти яким боком до нашого Леніна? Я кажу, ти історію учив? Ні. А другий іде слідом. Я кажу, ще один, а ти чого сюди приперся? Ну ми вже. Оте чувство страха іноді притуплялось настільки, що ти вже не контролював те, що вони говориш. Я кажу, ти що сюди приперся? А він поворачується, на мене дивиться, молоденький, каже, та зачем воно мені треба? Я домой хочу, мені родителі, мені невеста, воно мені не треба. Так ви ж тут хорошо живете. Я говорю, да, ми тут хорошо живемо. Ну і далі не пішов. Ну, наскільки там вже ж треба тужить. Це так. Фраза, вы же нашего Ленина обидели, это вообще, это не, ну... На Николая там богато разговаривали. Нормально. Прилично, да. Прилично, сильно. Ещё и вчера это же прилетело. Вчера самая, одна из самых... Звездок побачили. Не, мы бачим, у нас телебачення дивиться. А, у вас є телебачення? А ми сонячні батареї. Ух ти. Кусочок ми можемо бачити, кусочок ми скажемо. А, ну то хорошо. Інформації, кусочок десь, щось, ну трішки, тому що ми дуже довго були без інформації. Дезінформація, ми... От це саме було дуже тяжке, не знати, що відбувається, тільки чути. І не знати настояще. Ну, це було дуже тяжко. Дуже. Це, мабуть, більше всього тяжче. Не знати, що відбувається. І ну, ти віриш, коли тобі якась маленька. Плюс там наші, що там взяли, наші чогось досягли. Ой, скоро до нас, так. Як ми радувалися нашому. Открываешь глаза утром, флаг, наши, на этом мы, лезгинка прямо, настолько радостно, наш флаг, наш, наши. Це ми цим жили, ми цим жили. Молодці, витримали. Ми цим жили. Так, да, було все. І автомат в стіну, на посту. Стоять! Ти чо, руки вверх? Я стою, спиною. Затвор подходить. Чо руки не піднімаємо? Я на велосипеді слізла з велосипеду. Так кажу, велосипед упаде. Їжджає всюди. Ну, я в возрасті. Самі вони казали, у вас тут так красиво, у вас так много цветов, у вас женщины молодо выглядят. Я кажу, потому что у нас не п'юща нація, у нас роботяща нація. Ну, не всім це можна було говорити. Понятно. Ми прикладемо. Кофт зараз буде.